Шановна пані головуюча, шановні колеги народні депутати. Дослідження, яке провела USAID в Україні, яке стосується цін на ліки, показує абсолютно шокуючі результати. 94% пацієнтів назвали головною проблемою високу вартість препаратів. Ліки в Україні в 2-4 рази дорожчі, ніж в сусідніх Угорщині та Грузії. Більш того, фактично кожен другий пацієнт в Україні відмовляється від лікування через те, що ліки є надзвичайно дорогими. Тому команда Радикальної партії ініціює комплексний законопроект для здешевлення ліків в Україні, який дозволить знизити ціну на них мінімум на 20-25%. Я назву основні механізми, за рахунок яких ми пропонуємо це зробити. Нульова ставка ПДВ на ліки. В Іспанії діє ставка 4%, в Канаді та Мексиці нульова ставка. В низці інших країн ставка також суттєво нижче тієї, яка сьогодні діє в Україні. Друга – це демонополізація аптек. Для того, щоб не було такого, коли через зговор штучно завищують вартість ліків і пацієнту немає куди піти. Обмеження законодавче цін на ліки, причому і в опті, і в роздрібі. Рентабельність має бути регульована. Більш того, ми запровадимо механізм референтного ціноутворення, який буде працювати не лише за програмою «Доступні ліки», а взагалі в аптеках. Адже схожі механізми використовуються і в Австралії, в Австрії, Бельгії, Чехії, Німеччині, Новій Зеландії, Норвегії, Туреччині та інших країнах. Треба дбати про власних громадян. Четверта новація – рецепти лише за міжнародною непатентованою назвою, тому що ціни ідентичних препаратів можуть різнитись в рази, і треба лікувати, а не заробляти на здоров'ї пацієнтів. Безумовно, п'яте – це розширення програми «Доступні ліки» і збільшення фінансування цієї програми з мільярду, як є це сьогодні, принаймні до 5 мільярдів гривень. І це дуже важливо, щоб це було бюджетне співфінансування. Скасування корупційного квотування спирту для фармацевтичних компаній, яке дозволить забезпечити прозорість і ліквідувати штучне навантаження. І нарешті, скасування додаткового 5-річного патентного захисту на ліки, що дасть можливість виготовляти вітчизняні генерики в рази дешевші за оригінальні препарати. І я наголошую, що команда Радикальної партії підтримує цей законопроект, який ми зараз розглядаємо, адже він містить цю норму. Це значить дешевші ліки для українців. Це ключове завдання соціальної політики, яке треба вирішувати невідкладно. І дозвольте завершити. Будь ласка, 30 секунд. І я чув сьогодні тут критику на адресу Індії. Так от я хочу, щоб у виробництві ліків Україна була не менш потужна, ніж Індія. Бо ті, хто критикують Індію, Китай і інші країни, які потужно розвиваються, які змінюють життя сотень мільйонів громадян на краще, вони є прикладом для України, який треба наслідувати. Поїхати туди і подивитись, як вони збільшують доходи своїх громадян. Ми маємо так зростати, а не бути сировинною колонією і експортером кадрів і талантів.